Ну, оскільки це в нас лекція, що певний перенос переніс. Ну, то буде маленька лекція встав. Спеціальні види функціональних відношень, хоча все, що ми будемо розглядати, це буде відображення, але... Так, перше, нагадую. Не пам'ятаю, що ми вводили, що не вводили. Ну, ось так ми позначаємо відрізок натурального ряду. Тобто множину чисел від 1 до n. І не треба плутати з... множиною лишків за модулом n. Бо це дві різні множини. Так? Отже, спеціальне відображення номер 1. Ми називаємо його послідовність над множиною А. Це відображення або з відрізка натурального ряду на множину А, і то є скінченна послідовність, або за всією множиною натуральних чисел на множину А, а іноді навіть із нуля. Вам на вході дають номер, на виході ви повертаєте елемент з множини А. Ці елементи можуть повторюватися, звісно. У вас взагалі множина А може складатися, скажімо, з нулів та одиниць. Ось. А послідовність може бути нескінченна. 0, 1, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0. І якщо ми пишемо це відображення в точці n, а ми замість нього для послідовності будемо писати f з індексом n. Це те саме? Для послідовності, так. Тобто, коли вам кажуть, що розглянемо послідовність, можеш, ну, матані, ви ж повинні. Послідовності та границі послідовності. Ми ще не вчимо. На слідчому або послідовності. А, ну то ви вже будете знати, що це таке. Так? Тобто, якщо вам кажуть послідовність, ну, з точки зору, так, як розстаньте, це погано. З точки зору дискретної математики, да, з точки зору теорії відношення, послідовність — це просто відображення з номерів на об'єкти. Кожному номеру свій відбір. Вірно, може повторити. Значить, послідовності ми позначаємо якось так. В круглих дужках, тому що порядок елементів нам важливий. Так. N і зазначається як умножений індексів n прибирає. Ну, відповідно, тут фіксуються два звичайні випадки для послідовності. Але в нас, ну, взагалі кажучи, можуть бути довільні множини індексів, можливо, навіть незліченні. Але то, ну, вже складно. Ми обмежимось поки що злічення. А, далі. Матриці над множиною А. Хтось з матрицями стикався? Двоє, мені здається, вас ще не вводили, так? Добре? Добре. Та ні, ви всі повинні знати, що таке матриця. Прямокутна таблиця, чисто, бла-бла. Ні. Матриця — це відображення. У
змножений індексів. Індексами є два числа разом. На вашу множину А. І знов таки, для зручності, замість М від І та Й, ми будемо писати М з індексами І й. Ну і відповідно, зображення цього відображення дуже зручно у вигляді прямокутної таблиці. Тут у нас буде елемент M1.1, тут буде M1.2, M1, що там, Q, мабуть. Тут буде M2.1, ну і так далі, тут буде M2.1, MPQ, так? Але, ну, знов таки, ви розумні математики, повинні розуміти, що це не прямокутна таблиця, а відображення. А якщо це відображення, то воно має певні алгебраїчні властивості, якими ви можете користуватися. Ну, це його питання. Несвідомо ще. Так, ну і відповідно для матриць у нас традиційні два позначення. Це або ось так. Так, ці два записи. Да. І пробігає всі натуральні числа від 1 до П. Від 1 до П всі. А от там зверху, там де ви N писали, там також нужно или що там? Ну, можна так. Можна так. Можна так. Ну, це не той формалізм, який, ну, треба там долітерно виконувати. Тут треба писати так, щоб вас було зрозуміло. Наприклад, ми тут зазначаємо межі, в яких бігають індекси, але якщо ці межі зрозуміли з контексту, то можна їх написати. Ну і так зрозуміло, що це матриця, там n на n, тому що ми розглядаємо лише матриці розміра n на n. Знову таки, круглі дужки, тому що нам важливий порядок елементів всередині, а дві палки, ну, історично склалося. Бувало. Так. Ну тут взагалі нічого більшого розумного ми поки що сказати не можемо. Потім на алгебрі ви будете ці матриці додавати, перемножувати і все інше, так? Якщо ви ще цього не робите. Ну, ми ще не робимо. Хтось не робив? А, так. Сказали, сказали. Далі. М-арна операція. Це відображення. Яке приймає на вхід М аргументів з множини А і повертає певне значення для цих аргументів. М-арна операція — це операція від М-аргументів. А як ви записали? Зірочка в кружечку. Я не вижу. А що це таке? Зірочка в кружечку. Ну, я питаю, що... Операція якась. Яка приймає на вхід М-аргументів. І повертає певне значення. Та зараз будуть приклади, і ви зрозумієте, чому зірочка в кружечку. Значить, що важливо для операції? Це відображення. Тобто для довільного входу, для довільних аргументів, вона повинна повернути щось з цієї самої множини. Це може бути що завгодно, але вона повинна це повернути. Ось. Разом із цим ми розглядаємо М-арний предикат.
Це знову відображення. Яке для М хибних аргументів повертає або істинність, або хибність. Тобто подоличка або нуль. Воно питання? Так. А чи ви не говорите про цю позицію? Тому що це не операція, це предикат. Це дві різні, два різних математичних об'єкти. Слушайте, ну, взагалі слово операція, у вас ніяких асоціацій не... Ну, не з хірургом вискати, там щось, ну, таке. Операція додавання, операція вложення. Так от, чому ми виділяємо ці два окремих класи? Для, знов-таки, побудови алгебраїчних конструкцій. Операція – це шлях зробити щось нове. Тобто у вас є на вході щось, ви знову робите щось нове. Виконувати деякі перетворення в вашій множині. А предикат – це перевірка якоїсь умови. Вам надаються певні аргументи, і ви кажете, виконується ця умова чи не виконується. Тобто операція – це перетворення, предикат – це перевірка. Зафіксуйте, ну, неформальне, але інтуїтивно зрозуміло, що це таке. Операція – це перетворення всередині множини. А предикат – це перевірка умов всередині цієї ж множини. Прийом. Ну, знову ми починаємо з екзотичних прикладів, а потім переходимо на те, що вам і так зрозуміло. Що таке нульарна операція? Нічого не діло. Нічого не діло. Ні. А, типа, унарна? Ні, нульарна. Ну, елемент сам себе? Ні, це... Нульарна – це коли m дорівнює нулю. Що в нас на вході? Порожня множина. Що в нас на виході? Множина a. І операція, як ми казали, вона завжди повинна щось повертати. Щоб не коїлось на вході. Так от, нульарна операція – це константа. Що? Це константа. Звична константа для вас програмістів. Ну, скажімо, коли ми розглядаємо алгебру висловлювань, так, оцих предикатів, істинні та хибні, то в нас там є дві константи. Константа хибність і константа істинність. Нуль та одиничка. Але щоб не вводити ще одну математичну сутність, константа, ми бачимо, що можна його писати як просто певну операцію, яка ігнорує все, що там на вході відбувається, і повертає ось таке значення завжди. Унарні операції. Ну, наведіть мені приклад унарних операцій. Добре, інкремент, так? Операція, ну, заміни знак. Можна інкремент. Операція n факторіал. Операція x в квадраті. У вас на вході один аргумент, на виході один аргумент. Що там ще? Доповнення множини. Унарна операція на множину. Детермінант матриці. Детермінант? Визначний. Визначний. Знаєте, що таке? Добре. Унарна операція на матриці. Але тут з детермінантом, бачите, ми виходимо за межі цього визначення. Бо у вас на вході матриця, а на виході число. Це багатоосновна операція. Ще багато. Що там наступне? Можна бінарна. Бінарна операція.
Ситуації. Ну, щоб ви розуміли, 99% операцій, з якими ви будете стикатись, це бінарні операції. Я зараз просто буду виписувати. Плюс, мінус, помножити, поділити. Що там ще? Піднести. Просто піднести до степеня. А поділити в ту сторону. F-модуль. Остаче відділення. Вивести. Перес. Пересікти, об'єднати, відняти множини, симетрично відняти множини, там, логічно або логічно та додавати за модулом 2. Може виключне або. Ну, їх багато. Бінарна операція — це найзручніший об'єкт для перетворення чогось. А без А это тоже бинар? Ну, в тебе на вході 2, ти щось... Після поділити, що до нас в мене питання? Це степінь. Да? Це степінь. А в степінь записала що? А чого ми... Але в квадраті там... Ну, квадрат — це константа. Це ви можете визначити як операцію від одного аргументу. Так? Вона питає. А тут від двох аргументів. Так. А що за бінарна операція з плюсів кружочку? Виключно або. Наприклад. Ну, якщо ти пишеш щось так, то воно дорівнює 1. Лише коли в тебе А дорівнює 1, а Б дорівнює 0, або А дорівнює 0, а Б дорівнює 1. Виключно або. Справедливо або А, або Б, але не одночасно. Ми коли булові функції будемо розглядати, ви ще будете плакати, волати, крайти, щоб його не було, а голова не буде. Так. Ну тут, ви зрозуміли, що таке бінарна операція. Бінарна. Ну, це вже екзотика, операція, що охоплює три об'єкти, але вони зустрічаються, там, може, в спізнаванні образів, в той же мові C++, конструкція, яка так і зветься, тернарний оператор, так, яка повертає Y, якщо X дорівнює одиниці, а Z, якщо х дорівнює 0. Ну там х хибне або не хибне, але всі, все, що не дорівнює 0, це істина. А все, що дорівнює 0, це хибне. Ось. Ну тут щось. Ну можна там конструювати. Ну взагалі, якщо у вас операція вимагає більш ніж 2 аргументи, то її зазвичай починають розглядати не як операцію, а таке як відображення. Тобто як певне перетворення множини аргументів у щось. Тьо. Ну, давайте приклад предикат. Є така нотація, яка мені дуже подобається, бо вона дозволяє значно спростити життя, але вона не поширена, не загальна. Дужки Айверсона. Її використання пропагує Кнут у своїх працях. І, здається, є навіть нове програмування, яке використовує їх якості. Звичайно, як інституція. Отже, якщо P — це твердження, то я пишу у квадратних дужках ось це P, і це буде одиниця, якщо P — це істина, і нуль, якщо P — це хибне.
Але тут одиниця та нуль трактується не як були відзначення, а як число. Ну, так. Це дозволяє використовувати ось такі твердження всередині арифметичних в'язів. Ну, із таких прикладів, які вам ви повинні знати свідомі інформатики. Дельта кроника. Хтось зла? Крокер. Кронекер. Відомий німецький математик Леопольд Кронекер. Ну добре. Всі не звісно. Дельта від двох аргументів, х та у. Вона дорівнює одиниці, якщо х дорівнює у. І нулю, якщо х не дорівнює. Використовується в тому ж математичному аналізі, в теорії перетворень сигналів і в теорії спеціальних функцій. Ну, зазвичай таким чином, х – це фіксована константа, y пробігає всі можливі значення, так? І тоді дельта дозволяє з усіх можливих значень вихопити одне. Ну, а якщо писати це дужку Айверсона, то буде ось так. Ну, із таких предикатів можна багато. А зачем Y пробігати все, якщо можна просто присвоїти? Ну, або там как-то... Ну, бува, так? Ясно. Чи в тебе треба розкласти функцію на суму гармоніків, Фурія, так? От яку саму гармоніку вихоплювати? Є таке поняття, як імпульсна функція, так? В одній точці дорівнює імпульсна скінченності, а в усіх інших – нуль. Ось, ну, тут дельта кроникера дозволяє її вихоплювати. Через рік дізнався. У мене взагалі півкурсу це такий трейлер з усього того, що буде у вас наступні роки. Хтось щось пожалуй запитав? Ні? Це парність. Що? Парність. Це предикат парності, так. Одиничка, якщо х поділяється на 2, нуль, якщо не поділяється. Так. Предикат строгої більшості. Одиничка, якщо х більше за y, нуль, якщо ні. Ну і ось так. Можна будувати вирази, ну, довільною це, складності. А з точки зору арифметики, воно зручно, коли, скажімо, у вас відповіді різні для n парних і непарних, ну, то ви вводите предикат парності і то множите на нього. Оце, ну, похибка якусь чи ще щось. Ось. Ну, ще є питання? Немає. Добре. І тоді... анонсоване. Срив покровов. На ноль? Можна, але... алгебраїчні конструкції, яких можна ділити на ноль, це дуже специфічні. Ви їх вивчати не будете в рамках наших курсів. Але вони є, але нехай у вас є множина А. Нехай у вас є множина W, це певні операції над А. Так, це ж від окремлено від того, що ми раніше. Так, приклади закінчились, ми їдемо на нас. Як це там робиться? Так, ви щось бачите? Операції. Дубль В – це множина певних операцій над А. Можливо, порожньо. Дубль В – це W, так? Так. Але W в англійській мові, а дубль В – в латині. А через R позначимо множину певних відношень над A. Знов таки.
порожня? Можливо, порожня. Але тут нам важливо, що одночасно вони дві не порожні. Бо в нас є або операція, або відношення, або і те інше. Тоді порядкована трійка. Множини А. Множини операції над А. І множини відношень над А. Називається алгебра над множиною А. Це алгебра. Те, що ви вивчали в школі. Я вам навіть визначення геометрії наводити не буду. Воно ще більш складне. Отже, ми вчили не алгебру. Ні, ми вчили алгебру. Ми вчили алгебру дійсних чисел із визначеними операціями та відношеннями. Так? Іноді ми розглядали підалгебри натуральних чисел, цілих чисел, раціональних чисел, ірраціональних чисел. Ось. Але в вас була певна кількість операцій над числами, так? Додавання, віднімання, множення, ділення, внесення до степі. У вас була певна кількість відношень, більше, менше, дорівнює, недорівнює. Ось. І ось властивості цієї алгебричної системи ви вивчали у школі з 1 по 11 клас. Під назвою А. Ви можете використовувати термін алгебрична система, щоб не порушувати спогади про світло дитинства. Я зауважу, що тут алгебра, яка використовує операції і відношення над однією множиною. Існують ще там багатоосновні алгебри, коли у вас декілька множин, і операції відношення будуть на декілька множин. Але знов таки, наступного семестру у вас буде курс абстрактної прикладної алгебри, бо там ви це все будете досліджувати вже в певних практичних застосуваннях. А я поки наведу два приклади. Нульовий приклад шкільна алгебра, ми його вже сформулювали, так? Множина дійсних чисел з усіма операціями та відношеннями. Так само, за перші три лекції ми з вами дослідили алгебру множин. Тобто у вас є всі підмножини певного універсуму. Ми на них визначили операції об'єднання, перетину, різниці, симетричні різниці, доповнення. Ми їх визначили відношення, що там у нас, значить, включення, строге включення, рівність, нерівність. Ми на них визначили дві константи. Константи, мабуть, сюди треба було писати, давайте їх окремо пишемо. Це дві нульарні операції, порожня множина та універсум. Там були певні значення. Ось ця вся конструкція називається алгебра множин. А нам не важливий порядок, чи як це так відбувається, що ми там писали четверту і не було, а потім з'явилось? Я взагалі кажучи, математики вони ж лівниві, так? Вони і оці фігурні дужки зазвичай не пишуть. Є перший елемент, це множина, з якою ми працюємо, а далі операції, відношення, констант, спочатку операції на це зазвичай спочатку операції, потім відношення. Але якщо він переплутав. То, знову ж таки, є математики формальні, так? Це треба усе визначати в точності. Так як я визначив алгебру множин, то я скоїв страшний гріх, так? Бо я впорядковану трійку поміняв на впорядковану четвірку. Це
Ось. Математик-прикладник, він дивиться, до речі, трошки, ну, так, розслабленіше. Тобто, ну, зрозуміло, що то є константи, що ці константи – це нулярні операції, їх треба писати тут. Але ми їх виокремили, окремі константи, ну, таке, була. Так. А смисл вводити операції, які можуть робитися з інших операцій, вже введені? Чи тому що можна. А, ми? Ну, ти ж не будеш кожен раз, коли в тебе така симетрична різниця, замінювати її кілометровим виразом. Так. Пам'ятаєте, я вам казав, коли ми розглядали фактор множини, що ізлишками за модулем можна створити ціле кільце. Якщо ввести на ні, дві додаткові операції. Значить, тут плюс це буде фактор множини. Додавання за модулом L, а крапочка це буде множення. І, наприклад, як визначаються ці операції? Там, мабуть, зараз розгляну, тому що криптологи повинні зрозуміти і розуміти і далі, і всі наступні 6 років, що це таке. Моделісти, ну, у вас трошки інша ситуація, але краще знати. Так, ви ще не вказали ці. А ми не визначаємо відношення. Тобто це приклад алгебри, який відношення, окрім банальних відношення рівності, ми поки що не можемо. Так, все одно нужно щось. Його. Но я рівний прикладний математик. Я не хочу її викладати. А як ви будете сравнювати два рівні? Розумієш, іноді елементи не порівнюються. От порівняй мені два вектори просто. Ну тут же порівнюється? Ні. Ну, ну, окрім природнього способу впорядкування за значенням, яке тут, ну, певно, сильно втрачає свій сенс. Тому що якщо на цілих числах ти перемножиш два числа, то результат буде завжди більший. А тут не завжди. Ось. Тому його називається кільцем, тому що результати будуть циклічно більше. Так, розглянемо, скажімо, за 6. Це нагадує, це множина 1, 2. 3, 4, 5. Зараз ми повертаємось у перші класи. Будемо будувати таблицю додавання. Це таблиця додавання. Значить, 0, 1, 2, 3, 4, 5. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Для тих, кого бентежить, що він повертається у перший клас, я скажу, що це зветься таблиця Келлі для операції задані АУ. Але якщо не буде промовляти оцих слів, ну, це буде просто табличка додавання, так? Додавання в нас, якщо ми працюємо із Z6, буде за модулом 6. Ну то давайте диктуйте мені, що там буде. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Якщо ви 0 додасте до будь-якого числа, буде те саме, що й було. 1, 2, 3, 4, 5. Це залишись. 5, 0. І у вас операція додавання комутативна. Тобто, що А плюс Б, що Б плюс А, це одне саме. Користуєшся одразу. Далі, якщо ви додасте одиничку, то кожне число збільшиться на 1. Так? То буде 2, 5. 1 плюс 5 – це 6. А 6 за модулом 6 – це 0. Число, яке ділиться на 6 – 12. І в залишку було. Шали просто. А що, 7 – це 0? Це ще раз. Як мовиш? Давайте по 0. Ой. У нас операція за модулом 6. Так?
Це остаче відділення на 6 того, що вийшло. Ну ще раз. Наступне число плюс 1 це буде 6, а 6 за модулем 6 це 0. А потім 1. А потім 1, а потім, ну, власне, це 2, 3, 4, 5, 0, 1. Тому що 2 плюс 5 це 7, а 7 по модулю 6 це 1. А чому ми беремо модуль 6? Ну, тому що у нас з самого початку ми розглядаємо лишки за модулем 6. Так. Остаче відділення. Я її вводив вже двічі чи тричі. Так, ви мене пугаєте. А умножение теж буде? Или це домашнє задання? Це буде. Ну, ви завжди можете ваше число X записати як Y на частку, ви составчо. Він це вон вам. І оце R, і це і буде. Останати рефа. Ще одна основа. Так, давайте таблицю. Ну ви вже повинні розуміти, як воно будується. 5 плюс 5 – це 10, 10 за модулем 6 – це 4. Це 6 плюс 4. 6 підкреслено. Ня? Точно ня? Операції за модулем? Маєте відношення, порівняності за модулем, створює класи еквівалентності. Які визначають залишки від 0 до 1. Ну добре. Ще раз. Ну, ще є множення. Це табличка множення. Перший аргумент, другий аргумент, результат. Результат пишемо в табличці. Таблички, вони взагалі дуже зручні для подачі чогось бінарного. Бінарного відношення, пам'ятаєте, матриці слідів та одиниці. От, бінарна операція. Ну, будуть моноліт та одиниці, а результати виконання операції. Якщо я 0 на щось множу, що я одержу? 0. Це значно спрощує ситуацію. Добре, якщо я 1 на щось множу, що я одержу? Те, що було. Це ще спрощує ситуацію. Добре, 2 на 2? 4. 4 за модулом 6? 4. Хто сказав 2? 2 на 3? 6. 0. 2 на 4? 8. 2. 2 на 5? 4. 4. Ну, 2 на 5 – це 10, 10 за модулом 6 – 4. О, бачите? Вже щось несподіване з'являється, так? Добре. 3 на 3? 3. 9. 9 за модулом 6? 3. 3 все ж таки, так? 3 на 4? 0. 12? 12 ділиться на 6. Тому це 0. 3 на 5? 15. 3. Значить, 15 – це 12 плюс 3. 12 – це 0. Це 0. Хо-хо-хо. 4 на 4? 16. 16 за модулом 6? 4. 4 на 5? 20. 20 за модулом 6?
18 плюс 2. 18 це 0. Тому 2. Ну і нарешті 5 на 5. Це 25 ділимо на 6. 24 плюс 1. 23 ділимо на 6. О! То дивіться. Це зовсім не те, що у вас на зошитах було під назвою таблиця Піфагора. Ось бачите, що одиниці, які дірка, дають вам всі можливі значення. А двійка, трійка і четвірка – не всі. Як думаєте, цим чи витворив? Магія. Це? Чим це? Чому не магія? У вас складом 6. Двійка та шістка мають нетривіальний спільний дільник, а саме двійка. Тобто я можу цю двійку помножити на не нульове число і одержати нуль. Саме на трійку. Те саме стосується трійки, те саме стосується четвірки. Тобто всі елементи, які не є взаємопростими з модулами, вони там дають не всі значення в таблиці множення. І дають велику кількість нулів там, де ви їх не очікували. Ням? Ням! Це зрозуміло, як це будується? Так! Ні. У мене ще на 15 хвилин матеріалу, і все, я розповідаю. Так, шшшш! Хтось відчув перерву? Третій приклад. У вас є множина дійсне число, і ви на ній визначили там додавання, піднімання, множення, ділення. Ну, щось обмежено збільшується. Ось. І от така незадачка вийшла. Берете вирівняння x квадрат, яке дорівнює мінус одиниці? А воно не має розв'язки. Тобто не існує двох таких дійсних чисел, чи ви їх множите між собою і одержуєте мінус одиниці. Так, не двох. Одного дійсного числа, чи ви множите саме на себе і одержуєте мінус одиниці. Ось. Значить, що роблять математики для того, щоб воно розв'язувалося? Доводиться спеціальний об'єкт, чи є розв'язком цього рівняння? Ми позначаємо його через і з крапкою. Ну чому і? Тому що уявна одиниця, да? Imagine. Значить, я наголошую на те, що і це на корінь з мінус одиниці. І це розв'язок цього рівняння. Чому? Тому що коренів з мінус одиниці буде 2. Тобто це буде і та мінус 100. Якщо ви зведете і в квадрат, одержите мінус одиниці. Якщо ви зведете мінус і, ну це мінус одиниця на і, в квадраті теж буде мінус одиниця. Ні? Ні. І оце число і я додаю до множини натуральних чисел. Його там не було, а я його додаю. І тепер, щоб працювати з цим як з алгебраїчною системою, треба довизначити всі операції. Бо знову таки, операція – це відображення. Для довільного входу ви повинні щось надати. А тут ми зараз можемо щось зробити із дійсними числами і множити і на саме себе. І все, так? Ну, якщо ми до і починаємо додавати всі дійсні числа, то ми одержуємо число ось такого, так? Якщо ми будемо і множити на всі дійсні числа, ми будемо одержувати числа ось такого. Ну і нарешті можемо множити і додавати одночасно. Ну і будуть числа ось такого виду. І множину чисел ось такого
половину, ми з вами множина комплексних чисел. Це є вектор з двох координат. Ну, множина векторів з двох координат. Саме координати А і координати Б. Тому ці множини, взагалі кажучи, еквівалентні. Я для кожної пари чисел АВ завжди можу навести комплексне число. Для різних пар це будуть різні пари. Різні числа. Тепер треба впевнити, що операції, які ми ввели таким чином, будуть замкнені на множині комплексних чисел. Взагалі хтось що таке комплексні числа? Що? Певна кількість є. Кола. Ну, вас у курсі алгебри. Якщо я не помиляюсь, одразу після векторів будуть комплексні числа з матером алгебри. Ось. А зараз ні, знов таки, треба. Того, що... А, так. Да. А на другому курсі буде теорія функції комплексної змінної. І не треба фейспал. Це цікаво. А поні много будуть? Що? А, що? Болі много будуть. Болі? Ну, таке собі. Так. Як то може бути? Жах, але на жах жах жах. Так ось. Якщо ми будемо додавати або віднімати комплексне число? Ну, ми як з простими виразами працюємо, то це буде А плюс мінус С, плюс І, на Б плюс мінус Д. І результатом сумування буде число такої ж форми, якої були числа навколо. Так. Тобто ця множина, дійсні числа, доданий елемент і, і всі можливі лінійні комбінації, вона буде замкнута відносно додавання Т від нуля. Це дуже добре. Що буде, якщо перемножити ці два числа? Це А плюс Б. Це плюс Б. Нечесно розкриваємо дужку. Нечесно? Ні, не можна. А, я понял. Це буде АС плюс І помножити на БС плюс І помножити на АД плюс І квадрат помножити на БД. Але І квадрат за визначенням це мінус одиниця. Тому це буде число виду АС мінус БД плюс І, тут буде БС плюс АД. Тобто ми знову одержали число у тій формі, яка в нас вже була. А потім вводиться ще специфічна операція обертання комплексного числа, специфічна операція спряження, з них вводиться ділення. Потім піднесення до степені, тригонометрична форма, показова форма, ойлерова форма. І бачите, що весь той тригонометричний жах, який вам пічкали з 9-го класу. А мінус 1 це пропало. А мінус БД. А у нас ще і квадрат множити? Звісно. Ну, якщо ти і Б множиш на ЄД, то буде і квадрат на БД. Так ось, весь той тригонометричний жах, в термінах комплексних чисел це такі простенькі рівняннячка. Там якісь прогресії, там ще щось. Але таке простеньке-простеньке. Ось. Ну це все буде потім. Знову таки. Анонс. Так, ну цей приклад я навів для того, щоб ви бачили, як будуються алгебраїчні системи, коли нам чогось не вистачає. Тобто була в нас множина натуральних чисел і операція додавання. Окей, якщо ми вміємо додавати, ми хочемо робити обратну оберну. Віднімати. А тут виявляється, що не кожне натуральне число можна відняти з якогось іншого.
Ну то ми довизначаємо і одержуємо множину цілих чисел. Так. А нам докажуть, що більше розширяти нельзя і опять визначити. Що значить множину? Ну, з сохраненням всіх властивостей. Но множина комплексних чисел – це мінімальне розширення, яке зберігає R. Да. Ну, це замикання множини R, да, до якої додали уявну одиницю, за операцією. Да. Ну, далі ж ми не можемо розширяти. А чому? Можна ще додати? Ми можемо додати ще елементів, і воно буде ще розширене. Оце у вас в курсі абстрактної алгебри. Як будуються поля розширення. Ви додаєте нові елементи, яких не було, і замикаєте операцію. Ну, якщо у вас операція додавання і множення, то воно буде шляхом певних полінометрів цих об'єктів, і там буде фактор кільця полінометрів, і все таке. Так, тобто ви хочете сказати, що можна площадь комплексних чисел розширити в трьохмірне пространство? Запиши собі, будь ласка, слово «кватерміон». Я знаю, нам розказують. Так це ж вони. Це вже розширення четвертого степеня. Да, но только там же какая-то властивость не сохраняется. Не помню какая, но не сохраняется. Но комплексные числа не можно привлекать. Как и будь-яки вопросы. Если ты думаешь, ну, придумать. Но нема природного порядка порівняння комплексных числа. Нет, но можно придумать. Можно. Что вы даете? Думаю, даже. Ой. Це ото як уявна одиниці тільки четвертого степеня, і тому там їх три. Одиниця і йом така. Ні, там ще страшніше, там. Ну, дійсно, забудь. Бо я зараз по пам'яті можу вам бути. Ні, був важливо, просто ні. Є кватерміони, є гіперміони, октоніони. Тобто там багато шляхів розширення. Може, не більше чисел. Але ну, воно викликано певними практичними потребами. Тобто тут мені потрібно розв'язувати ну, квадратні рівняння завжди. І виявилося, що якщо у вас буде взагалі довільне полінеміальне рівняння n-го степеню з коефіцієнтами і дійсними числами, то воно над множиною комплексних чисел буде завжди мати розв'язок. І звідси випливає, що їх буде рівно n. Основна теорема алгебри ви її будете щонайменше формулювати в курсі алгебри. Ось. Так, останнє. Це останнє тягне на маленьку під тему. Зараз я покажу, що те, що ми вважаємо множиною, можна розглядати як певну функцію. Тобто, нехай нас визначено певний універсум. І оце, звичайно, підмножна. Тобто ми розглядаємо алгебру множин. У нас всі множини є підмножинами певного універсуму. Характеристична функція множини А. Означається вона ось так. Це маленька грецька літера хі. Хі вона така. Малюю витягнути X і все. Ось характеристичною функцією множини А ми називаємо відображення з універсуму на 0,1. Для кожного елементу А повертає одиничку, якщо А належить множині А, і нолик, якщо А не належить множині А. Або, якщо писати через дужки Айверсона,
ви предикат належності? Де ви користувалися характеристичними функціями? Вже. Круга. Когда бінарна річ? Ладно. Коли ми доводили теорему про потужність булгара. Тому для кожного елементу казали, одиничка, якщо він належить, і булик, якщо він не належить. Зображали підмножити у вигляді бітових векторів. Насправді це була таблиця значень характеристичної функції цієї потужності. Так ось, у вас характеристичні функції? А вони дозволяють, ну, давайте зафіксуємо це так. Характеристичні функції – це інший спосіб представлення множин. Пам'ятаєте, у вас є явний, неявний, там ще якийсь. Так ось, можна представляти множини через характеристичні функції. І зручність цього представлення, так, характеристичні функції – це інший спосіб представлення множин. І зручність цього представлення у тому, що операції над множинами можна замінити на операції над функціями, над чисельними функціями. Тео, зараз буде 6 тверджень. Якщо у вас є об'єднання двох множин, то як обчислити характеристичну функцію від елементу А? Додавання. Погано? Якщо елемент А належить до множині А і множині Б, то додавання дасть тобі двійку. Ну, по модулю 2, окей. Я имел в виду логичное задавание, как оно по-правильному. Можно, а вот так напиши. Тобто для елемента А мы берем максимальный цикл значений. Если тут была хоть одна одиничка, то будет одиничка, так? Если обидва эти значения 0, тобто елемент А не належить ані А, ані Б, ну і в об'єднанні він також не попаде. Так? Ну, в тебе є функція множини А, функція множини Б. Елемент А може не належати жодній з цих двох множин. Ось, і в об'єднанні він буде входити, коли він входить хоча б. Так? А вперетин? Коли в обидві, ну то тут ми будемо мати мінімум. Тобто якщо хоч в одну множину елемент не входить, то функція буде дорівнювати нулю, і мінімум також буде нуля. Як мені побудувати характеристичну функцію доповнення? Плюс 1 по модулю 2. Треба бути трошки простішим. Ні. Якщо елемент А належить множині А, то функція дорівнює одиниці, а ця функція буде дорівнювати нулю, тому що доповнення він не належить. Якщо елемент не належить множині А, то це є 0, а це все одиниця, тому що доповнення він повинен належити. Добре. Як мені обчислити характеристичну функцію для різниці двох множин? Ви знаєте. Я не знаю. Різниця – це перетин із доповненням. Так? Перетин у нас є, доповнення у нас є. Тобто це буде мінімум.
від ось цього виразу та ось цього виразу. Дякую за увагу.